Вітаю, друзі! Це програма «Збройова школа» на телеканалі «Трофей» і її незмінний ведучий Тарас. Сьогодні ми, як бачите, починаємо літній сезон нашого циклу програм, але не забуваємо про те, що слідом за літом буде осінь, а восени починається мисливський сезон, сезон полювання на перо. Тому сьогодні наша програма присвячена питанню, яке дуже часто задають у запитаннях до нашої програми, яке залишається актуальним завжди на протязі багатьох років і на протязі багатьох поколінь. Це питання звучить дуже просто. Вибір першої мисливської рушниці. Ось про це ми і поговоримо у сьогоднішній програмі. І говорити ми сьогодні будемо про двоствольні переломні рушниці. Класичну, традиційну зброю мисливця. Чому саме такі рушниці? Перш за все тому, що це дійсно данина традиціям. Ця зброя була і залишається основним інструментом мисливця, і така рушниця є одним із найуніверсальніших інструментів для будь-якого полювання. Я певен, що ви знаєте, що полювання – це не тільки розвага, це не тільки промисел, а це, перш за все, спілкування з природою і данина традиціям. Тому дуже важливо, щоб мисливець-початківець почав свою мисливську кар'єру із вибору підходящого інструмента. Щоб перша рушниця, яка дістанеться початківцю, радувала йому око, добре лягла до рук і приносила лише приємні та позитивні емоції. Як цього досягти? Саме це і розглянемо ми сьогодні на прикладі кількох досить доступних двоствольних переломних рушниць 12-го калібру. Як бачите, навіть серед бюджетної зброї є чималий вибір. Тут представлена лише невеличка кількість модели, які є у наявності в українських збройових магазинах. Але для початку давайте відповімо на кілька найпоширеніших запитань. Тому що чого-чого, а запитань у новачків завжди вистачає. Питання перше. Чому 12-й калібр? Справа в тому, що 12-й мисливський калібр – це найбільш розповсюджений і найбільш популярний калібр гладкоствольної зброї. У ньому виробляється така кількість зброї і такий асортимент набоїв, що ви точно не помилитесь, якщо оберете для себе рушницю саме 12-го калібру. Більш детально я зупинятися на цьому не буду, але рекомендація дуже проста. Якщо вагаєтесь, який калібр обрати, навіть не думайте. В усякому разі, першу рушницю я раджу брати саме у 12-му калібрі. Питання друге. Які характеристики та властивості такої зброї найважливіші при виборі? Давайте розглянемо по черзі. Перш за все, довжина стволів. Для традиційних мисливських рушниць вона може варіюватися від 66 см до 71 см і навіть 77 см. Більше того, існують рушниці як із значно коротшими, так і із значно довшими стволами. Яку саме обрати, залежить від вас, але універсальна порада дуже проста. Обирайте рушниці з довжиною стволів 71-77 см. Такі рушниці досить компактні, легкі, розворотисті і підходять майже для усіх видів полювань. Ще один досить важливий параметр подібної зброї – це її вага. Справа в тому, що на полюванні вам доведеться проводити з рушницею у руках чимало часу і, відповідно, носити її на собі, інколи навіть цілий день. Для того, щоб рушниця не вривала руки і не натирала плече, вона не повинна бути надто важкою. Але вона також не може бути і надто легкою, тому що із легкої зброї не дуже комфортно стріляти, особливо повноцінними мисливськими зарядами. Тому я рекомендую звернути увагу на рушниці вагою порядка 3 кг. Трошки менше, трошки більше, але від 2 кг 800 грамів до 3 кг 200-400 грамів – це той діапазон, в якому ви точно не помилитесь, і зброя у цьому діапазоні ваги підходить майже всім стрілкам та мисливцям. Ну і нарешті третє і дуже важливе питання. Як обрати у збройовому магазині рушницю, яка найкращим чином підійде саме вам? Тут є кілька простих порад. Перш за все, зброя, яку ви обираєте, повинна вам подобатись візуально. Кожен мисливець любить свою рушницю. І тому, якщо ви обираєте першу рушницю, зробіть так, щоб вам хотілося брати її до рук, щоб вам хотілося з неї стріляти. Впевніться в тому, що на зброї немає жодних елементів, які вас не задовільняють або з якими ви змушені будете миритись. Зброя повинна бути красивою і повинна приносити приємні емоції.
Ще одне питання, яке дуже непокоїть новачків, це яким чином обрати якісну рушницю. Як перевірити стволи, як перевірити роботу механізму. І насправді це питання досить складне. Тому найголовніша порада у цьому випадку – приходьте до магазину із досвідченим мисливцем. Я певен, у кожного новачка є такий мисливець, є такий знайомий, який зможе допомогти вам вибрати дійсно гарну і якісну зброю. А тим часом давайте перейдемо до інших питань, які не менш важливі і не менш актуальні для новачків. Припустимо, що рушницю ви вже придбали, і тепер найголовніше, що вам потрібно, це навчитись із неї стріляти і отримати навички влучної стрільби із гладкоствольної мисливської рушниці. Яким чином їх можна тренувати, що для цього потрібно, давайте зараз розглядати, що називається, на практиці. Перше тренування з рушницею ми розглядаємо на прикладі двоствольної рушниці ATA Arms SP Lite. Це дуже зручна, дуже сучасна і дуже елегантна зброя, як ви можете бачити. Вона за рахунок легкосплавної коробки важить менше 3 кілограмів. Вона чудово відбалансована і стріляти з такої рушниці і володіти нею – це дійсно одне задоволення. Але для того, хто щойно придбав собі подібну зброю, найкращими помічниками у тренуваннях стануть ось такі інертні набої. Точніше, імітатори гладкоствольних набоїв 12-го калібру. Це абсолютно необхідний інструмент для того, щоб ваші холості тренування з рушницею були дійсно ефективними. Необхідний елемент на цих набоях – це імітатор капсуля, який не дозволяє бойкам рушниці при холостому спуску розбиватись через відсутність справжнього капсуля у імітації набоїв. Тому отакі підпружинені імітатори капсулів – це важливий елемент холостих набоїв. Якщо обираєте холості набої, слідкуйте, щоб там були встановлені підпружинені імітації капсулів. Вправа номер один дуже проста. Вам треба навчитись заряджати рушницю, скидати її до плеча, робити перший та другий постріл в уявну ціль, і потім рушницю розряджати і перезаряджати знову. Робиться це досить просто, але це навичка, яку необхідно напрацьовувати. Ось дивіться. Якщо ваша рушниця, так як ця ATA Arms, оснащена автоматичними ежекторами, то треба також навчитись її добре розряджати. Для цього важливо встигати перехоплювати рукою гільзи, які подають ежектор із стволів, для того, щоб у випадку з гільзами просто не забруднювати рідну природу відходами пластику. Тому що кожен культурний мисливець збирає після себе гільзи і вивозить їх із угідь із собою. Повторюємо цю вправу. Незважаючи на її простоту, тут є кілька елементів, над якими треба попрацювати. Це виніс рушниці, вкладка, прицілювання, виконання спуску і переламування і розряджання. Після того, як базову навичку ви напрацювали, це тренування можна трошки ускладнити. Наприклад, додати до нього елементи поводки. Ви обираєте собі уявну лінію, за якою рухається ваша ціль, тому що на полюванні більшість цілей все-таки рухомі. Скидаєтесь у початкову точку, проводите стволами вашу уявну ціль, стріляєте, не зупиняючи рушницю, робите холості постріли, і після цього розряджаєте та перезаряджаєте рушницю. І повторюєте це стільки разів, скільки необхідно для того, щоб ви почували себе впевнено, коли потрібно зробити подібні постріли із поводкою. Досить прості, але досить ефективні тренування, якими можна займатися в домашніх умовах, на подвір'ї із застереженням усіх заходів безпеки. Обов'язково впевніться, що імітатори набоїв виконані у такому кольорі, що ви ніколи не сплутаєте їх із справжніми набоями. Це дуже важливо. Якщо холості тренування вже не викликають у вас жодних питань та ускладнень, час переходити до тренувань на стрільбищі. Для цього вам у допомозі стануть ось такі абсолютно типові для стрільби з рушниці мішені. Це керамічні тарілочки, по яких стріляють стрільці-спортсмени. Але для початку нам потрібно навчитись влучати у статичні цілі. Для того, щоб робити це було простіше, існують ось такі симпатичні підставки під тарілочки,
які можна взяти з собою на стрільбище, розставити навколо себе і тренуватись стріляти по статичних цілях із різних дистанцій. Зараз я покажу, як це робиться. Перш ніж приступати до стрільби, не забувайте, будь ласка, про засоби захисту зору та засоби захисту слуху. У випадку із гладкоствольною рушницею набагато зручнішими та простішими можуть бути ось такі звичайні беруші. І після того, як ми підготувались до стрільби, ми можемо заряджатись та вражати наші цілі. Я розставив 3 тарілочки, спеціально розніс їх по фронту, і вправа полягає в тому, щоб зробити 3 постріли із перезарядкою рушниці. Абсолютно проста і цілком зрозуміла вправа. Після того, як ви освоїли ближні дистанції, потроху відносьте ваші цілі подалі і тренуйтесь вражати їх на дистанціях до 50 метрів. Це може бути досить цікаво. Після того, як ви вже добре засвоїли влучну стрільбу з вашої рушниці на коротких відстанях, я пропоную перейти до стрільби на дистанціях більших – 35, 40, навіть 50 метрів. Але для цього ми використаємо іншу рушницю. Ця двоствольна рушниця торгової марки Tudors – це також класична бюджетна двостволка, виконана за сучасними стандартами. У нас є про неї окрема програма, яку ми знімали минулого року разом із Олегом Доценко. Якщо вам цікаво, будь ласка, подивіться. Я лише коротенько нагадаю. Калібр 12,76, стволи 71 см, у стволах виконано змінні дульні звуження. Один спусковий гачок та селектор стволів. Усе абсолютно просто, зрозуміло і не викликає жодних питань. Для сучасної мисливської зброї, навіть бюджетної, та для сучасних мисливських набоїв, надійний постріл шротом на дистанцію 50 метрів – це не якась фантастика. І це дозволяє брати вашу здобич на такій відстані досить надійно. Але після того, як ви настрілялись по нерухомих цілях, я пропоную переходити до стрільби по рухомих тарілочках. Це значно цікавіше, і до того ж на полюванні жодна здобич не буде чекати на місці, поки ви зробите ваш постріл. Тому тренуємось на рухомих цілях. Стрільба по тарілочках, тобто стендова стрільба та спортинг – це олімпійські види спорту, які цікаві самі по собі. Навіть якщо ви не мисливець, ви можете бути стрілком-спортсменом і показувати результати на круглому та траншейному стендах. Але для подібних спортивних дисциплін випускається зброя, яка трошки більше пристосована для ефективної стрільби у цих видах спорту. Ось, для прикладу, також бюджетна двоствольна рушниця Hatsan Optima. Але вона створена не тільки для полювання, а й для стрілецького спорту. Тут є такі цікаві елементи, як висока прицільна планка вентильована, вентильована спайка стволів для їх швидкого охолодження. А також, зверніть увагу, тут можна налаштовувати щоку прикладу за її висотою та за її розміщенням відносно осі прикладу. Це важливо для того, щоб ви могли налаштувати таку рушницю за вашими ергономічними даними, щоб вона підходила вам як найкращим чином. Саме з цією рушницею давайте перейдемо на стенд і спробуємо, які результати я зможу показати у стрільбі по тарілочкам. Вміння влучно стріляти по мішенях, які швидко рухаються – це мрія кожного мисливця, тому що саме від цього залежить, наскільки вдалим буде ваше полювання. Тому відточувати навички у стрільбі по рухомих цілях я пропоную на круглому стенді. Це спортивний стрілецький майданчик, олімпійська дисципліна, в якій виконується стрільба з різних позицій, позицій всіх 8, по тарілочкам. Як це відбувається, давайте зараз подивимось, а потім я прокоментую власні результати та враження від цієї стрільби. Я почну стрільбу із позиції номер 7, тому що вона найпростіша
тарілка летить просто на мене. При цьому не потрібно робити ніяких виносів та випереджень. Головне – добре прицілитись і влучно вистрілити. Дай! Дай! Тепер давайте спробуємо угонну тарілку, яка буде вилітати ось тут праворуч від мене. Побачимо, як вдасться з нею. Дай! На цьому номері угонна тарілка далася мені значно легше. Зараз ми перейдемо на наступну позицію і побачимо, як піде стрільба на ній. Дай! Дай! І тепер ще спробуємо угонну. Дай! Дай! Ну, як бачите, справи у мене йдуть з перемінним успіхом, тому що стріляю я цю дисципліну дуже і дуже рідко. Але якщо регулярно вправлятись, регулярно відвідувати стенд, я впевнений, що результати будуть покращуватися із кожним разом. Зараз перейдемо на іншу позицію і попутно я спробую прокоментувати деякі основні принципи, які потрібно використовувати для того, щоб стріляти в таку дисципліну. Ми перейшли на позицію номер 4. Це одна з найскладніших позицій на круглому стенді, тому що траєкторії тарілок зараз будуть проходити, ну, грубо кажучи, поперек нашого напрямку стрільби. Для того, щоб влучити у рухому тарілку, потрібно зробити винос. І цей винос на даних дистанціях, які складають менше 20 метрів, цей винос може бути більше метру. Тобто стрілок повинен прицілитись, провести тарілку по її траєкторії, зробити винос більше 1 метра і лише після цього зробити постріл, не зупиняючи при цьому рушницю і проводжаючи тарілку стволами. Якщо все зроблено правильно, тарілка буде вражена. Якщо ні, ну, відповідно, буде промах. Зараз побачимо. Дуже цікава вправа. Побачимо, що нам вдасться. Дай! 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 Ну що, я спробував постріляти. І, скажу вам чесно, справа це дуже непроста. Тому що сьогодні ще й досить вітряно, тарілку підганяє вітром. Я встигаю зловити її у тих випадках, коли я все-таки влучив, аж десь близько ось тої огорожі, тобто на самому-самому краєчку майданчика. Зараз спробуємо зустрічну тарілку. Можливо, вона буде літіти трошки повільніше, завдяки тому, що буде йти проти вітру. І, можливо, мені вдасться більше тарілок вразити. Побачимо. Дай! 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 Ну що, в цей бік результати мої трошки кращі, але не набагато, тому що тренуватися ще і тренуватись. Тому моя головна порада для тих, хто спробує стріляти стенд, слухайтесь в усьому тренера, який буде розказувати вам, як це робити правильно. Тому що ці люди дійсно досвідчені, стріляють вони чимало, бачили вже багато стрілків і багатьох навчили бити без промаху. Старайтесь і все у вас вийде. Я хотів би зауважити, що сучасні двостволки випускаються не тільки з дерев'яними прикладами та цівками. Ось ця рушниця, а це також Хацан Оптіма, вона випускається із пластиковим, синтетичним пластиковою цівкою та пластиковим прикладом, в якому зроблені ось такі гумові вставки для того, щоб його комфортніше було утримувати у руках. Як на мене, то рушниця у дереві значно красивіша та елегантніша. Але комусь може приглянутися такий варіант, тому що він значно практичніший у догляді та експлуатації.
у мене в руках ще один дуже цікавий варіант класичної переломної двоствольної зброї. Такі рушниці із вкороченими стволами, дуже компактні, дуже розворотисті. Такі рушниці носять цікаву назву – лупара. Від італійського слова «лупе» – вовк. Тому що саме такі вкорочені рушниці використовували пастухи на острові Сіцилія для того, щоб відганяти вовків від своїх отар. Ця рушниця, її також випускає компанія «Хацан», вона також називається «Оптіма», може використовуватись перш за все для кульової та самооборонної стрільби. Із цікавих елементів у неї, як бачите, є підствольна планка Пікатіні для кріплення підствольного ліхтаря. Але найцікавіше – це подивитись на те, як працює подібна зброя при стрільбі кулею та при стрільбі шротом. Я впевнений, що вам це також цікаво, як і мені. Тому перевіряємо у дії лупару. Ну і для нашої найменшої рушниці у нас є ось така мішень. Це, звичайно, не вовк, але також дуже жадана для будь-якого мисливця здобич. І тому зараз спробуємо її здобути кулею із дистанції 45 метрів. Ходімо! Я гадаю, 4 пострілів нам буде цілком достатньо, щоб пересвідчитись, чи здатна така зброя взяти таку здобич на дистанції 45 метрів. І побачимо, чи здатний на це я. Тому заряджаємось та стріляємо. Треба зауважити, що не дивлячись на габарити цієї рушнички, стріляти з нею кульовим набоєм досить комфортно, тому що тут зроблені більш товстими стволи для збереження балансу, і вага рушниці залишилась близько 3 кілограмів, тому постріл абсолютно комфортний, а особливо допомагає в цьому оцей м'який потилищник. Тепер давайте перейдемо до мішені і побачимо, що в нас вийшло. Що, як бачите, оцими 3 пострілами я нашого кабанчика надійно взяв. Тому що всі вони прийшли, що називається, по місцю. Ну, а цим промазав. Буває і таке. Нехай біжить, нехай росте. Отже, друзі, сьогодні ми познайомились та випробували у дії цілу низку доступних гладкоствольних переломних рушниць. Виробництва турецьких компаній Хацан, Ата Армс та Тудорс. Ця зброя чудово зарекомендувала себе в Україні. Дуже багато мисливців та стрільців з нею вже знайомі і мають про неї позитивні враження, а також відчутні трофеї. Але яку б рушницю ви не обрали собі у якості вашої першої, найголовніше – це навчитись нею безпечно та вправно користуватись і влучно стріляти. Тому запрошую вас у тир, на стрільбище та на стенд. А на цьому у мене все. З вами був Тарас. Рушниці виробництва компаній Хацан Ата Армс та Тудорс і програма «Зброєва школа» на телеканалі «Трофей». Влучних вам пострілів і до нової зустрічі!